«240 хлопчиків і дівчаток гомоном і веселищами вітали свій оновлений дитячий садочок. 2 грудня дошкільний навчальний заклад номер 11 приймав почесних гостей з нагоди реалізації проєкту з капітального ремонту будівлі. Відсьогодні світлячок цілком виправдовує свою назву, бавлячи малюків світлим та яскравим зовнішнім виглядом та притягує погляди з усієї округи. Роботи на об'єкті виконано в рамках проєкту «УФСІ» Українського фонду соціальних інвестицій, сприяння розвитку соціальної інфраструктури УФСІ-6 у Луганській області, який фінансується урядом Федеративної Республіки Німеччини через німецький банк розвитку KfW. Этот проект я хочу отметить высоким качеством. Мы выходим уже на новый уровень, и я очень довольна этим проектом. Урочисто вітали присутніх голова Луганської облдержадміністрації, керівник обласної військово-цивільної адміністрації Сергій Гайдай та керівник військово-цивільної адміністрації міста Сєвєродонецьк Олександр Стрюк. Я вітаю всіх нас, вас, батьків, з тим, що є такий чудовий ремонт зараз, і діти будуть тут важче знаходитись вже в більш комфортних умовах. Владу Сєвєродонецька з тим, що і вас так само, хто винний в тому, що стався такий ремонт. Вітаю з тим, що все відбулося і відбулося гарно. Я сподіваюся, ми ще побачимо зараз це. Дуже велике дякую за те, що даний проєкт було прийнято і здійснено в місті Сєвєродонецьку. Від Українського фонду соціальних інвестицій на заході були присутні заступник виконавчого директора УФСІ Ксенія Піднебесна, директор Східного регіонального представництва УФСІ Артур Бродзинський та місцеві консультанти. Представники підкреслили важливість та ефективність реалізації соціальних проєктів саме у партнерстві з місцевою владою. Мы благодарны очень руководству за поддержку. Во-первых, проектная документация для этого садика была сделана за средства именно администрации. Строительные работы уже финансируются фондом, поэтому их поддержка очень важна для нас. Дякували всім причетним до реалізації цього проєкту, як працівники дошкільного навчального закладу, так і батьки. На цьому об'єкті виконано часткову заміну вікон на енергозберігаючі, облаштування вхідної групи та утеплення фасаду. Загальна вартість будівельних робіт – близько 4 мільйонів гривень. Виконані роботи нададуть до 15% економії на енергоспоживанні. Як наголошують представники УФСІ, капремонт будівлі садочка є бонусним до основного субпроєкту, метою якого є створення житла для внутрішньопереміщених осіб на першому поверсі гуртожитку, розташованому за адресою проспект Космонавтів, 18А. Сьогодні у нас перший об'єкт в Луганській області, який ми завершили в межах проєкту УФСІ-6. У нас в Сєвєродонецьку ще знаходиться на стадії виконання будівельних робіт на 19 квартир для переселенців житло. Танці, хороводи та розваги для діточок влаштував колектив дитячо-юнацького комплексу «Юність». Малеча віддячувала радістю та оплесками. Після прогулянки на них чекав затишний та комфортний осередок дитячого щастя, розфарбований у кольори весни та сонця.